Проведення виборів зі старим складом ЦВК автоматично означає їхню нелегітимність. Це зірвані вибори, це удар по країні. Тому голосуємо, обираємо відповідно до рекомендацій наших західних партнерів і відправляємо нову ЦВК працювати. 9 серпня ЦВК своїм рішенням неправомірно зупинила призначення виборів у 98 об'єднаних територіальних громадах. І це вже не вперше. За абсолютно надуманими причинами ЦВК гальмує одну із найуспішніших реформ – реформи з децентралізації влади. Народний фронт вимагає від діючого складу ЦВК припинити відвертий саботаж і у вимушено відведений час до обрання нового складу ЦВК бодай не шкодити країні. Виборчий кодекс. Документ складний, об'єднаний, вимагає багато роботи. Серед авторів – депутати фракції Народного фронту і спікер парламенту. Що пропонує кодекс? Колосальну реформу виборчої системи, яка приведе до формування нової відповідальної політичної еліти у суспільстві. Ми впевнені, що це ключ до побудови нової країни і залученням до керівництва держави креативних, енергійних, сучасних, освічених молодих людей. Треба приймати? Так, треба приймати. Третє. Бюджет 2019 року. Фракція Народного фронту не дозволить зробити бюджет заручником будь-яких виборчих кампаній. Використання прийняття бюджету для популістичних, беззмістовних, непідкріплених фінансовими можливостями обіцянок. Бюджет має бути прийнятий. Військові, вчителі, медики, державні службовці отримувати зарплати. Армія ставати ще сильнішою. Обов'язково в бюджеті мають бути передбачені кошти на проведення виборів.